Привіт! Чому в мене немає передніх сидінь? Про це є відео, яке, скоріш за все, вже є на моєму каналі. Зараз же я хочу поговорити про ось цей тунель. Його досить легко розібрати. І поспілкувавшись із власниками лагуни третього покоління, я розумію, що рано чи пізно у цьому тунелі з'являються цвіркуни. Як його зняти і що з ним робити, зараз покажу. Поїхали! Записав цей шматочок відео, почав вставати і почув ось такі звуки. А проблема була в незатягнутих гвинтах ззаду тунелю. До речі, саме з них і починаємо нашу розборку. Торкс на 20. Весь тунель можна зняти, не знімаючи сидінь, але без сидінь це робити набагато легше. Накладку, яка знаходиться спереду, там де ручка перемикання передач, знімається просто за допомогою ремуверів. Далі ми знімаємо руків'я перемикання передач, кулісо ми не чіпаємо, а для того, щоб зняти манжету, потрібно відстібнути фіксатори, які знаходяться знизу. Тягнемо цю накладку догори і знімаємо. Ну а щоб повністю зняти тунель, нам потрібно відкрутити ще два торкси на 20. І останнє, що тримає наш тунель, це фіксатори, які знаходяться спереду, а саме там, де педалі у водія і ноги пасажира. Просто за допомогою фізичної сили треба їх потягнути на себе. Головне перед зняттям не забути зняти всі клеми, ту саму і ЛМ-ку, і прикурювачі. Задній блок клімату тримається на фіксаторах і легко знімається за допомогою ремуверів. Це були всі фіксатори тунелю, тепер я тягну його назад і вгору. І він легко знімається. Але тільки не однією рукою. Знизу підлокотника є накладка. Тримається вона на фіксаторах. Саме ці фіксатори можуть давати скрипи. До речі, подібне відео є у поляка на каналі Laguna Fan, але там він використовує рідку змазку. Я ж хочу використовувати стрічку на основі тканини, а також спінену стрічку. До речі, що стосується замка підлокотника, під нього теж потрібно щось наклеїти, бо саме він в мене трохи стучить. Для того, щоб зняти магнітолу, я використовував пилку для нігтів. Її потрібно вставити майже повністю. Там є два фіксатори – верхній і нижній. Після того, як ви її вставили, ремуверами допомагаєте витягувати магнітолу на себе. Панель клімату тримається на двох торксах 20-х і витягається на себе. Зверху йде ряд фіксаторів. Взагалі її можна зняти, не знімаючи оцю декоративну накладку, але я вирішив все ж таки її зняти. Тим паче робити це досить легко і займає це буквально 15 секунд. Так вже вийшло, що спочатку я зняв верхню накладку з центральною панелью, а вже потім діставав основну частину панелі клімату. Ну а далі пішов дощик. Як же ще знімати відео, як не в дощ? Тож, продовжуємо з панеллю клімату. Ось тут маємо рухомі елементи, які я також буду змащувати за допомогою рідкої змазки. Але треба її там зовсім небагато, щоб потім вона не зіпсувала софт-тач. Що ж стосується підстаканника та картоприйомника, вони мають однакові фіксатори. І там іде тертя пластик-об-пластик, тобто по-любому там будуть скрипи. Обов'язково потрібно обробити фіксатори, а також рамки навколо цих двох елементів. Передня рамка. Те, що видає найбільше звуків у більшості лагуноводів. Вона має дуже багато фіксаторів. Всі вони мають бути проклеєні. Ну а ось що в мене вийшло. Я проклеїв рамку на підстаканнику і картоприйомнику спіненою стрічкою. Це не антишум, це звичайний двосторонній скотч на спіненій стрічці з будівельних магазинчиків. Коштує він вдвічі дешевше. Усі рухомі частини я змазав рідкою змазкою. Також на фіксатори, на великі фіксатори, я наніс спінену стрічку, для того, щоб не було контакту пластик об пластик. Те саме стосується фіксаторів, які знаходяться на
самому підстаканнику і на картоприйомнику. На них я наклеїв тканеву стрічку. Ну і що стосується передньої панелі, та яка видає найбільше звуків. Зверху я наклеїв спінену стрічку, а всі фіксатори я обклеїв тканевою стрічкою. Так, щоб не було тертя пластик об пластик. Єдине, що потрібно ще зробити, це наклеїти стрічку ось тут всередині, щоб центральну консоль також не вібрувала і не видавала різні звуки. І ще на центральній панелі, там де буде контакт оцих бокових поверхонь, я також наклею стрічку для того, щоб не було тертя пластик об пластик. На задній частині центральної панелі клімату є кліпси-фіксатори. На них я буду наносити тонку тканеву стрічку. Ну і ось результат на вже зібраній панелі. Давлю я досить сильно. На центральній взагалі немає скрипів. Ось тут є скрипи, і вони йдуть саме між консолью приладів та приборною панеллю. Можливо, туди ще потрібно буде додати трохи рідкої змазки. Тепер щодо накладки на центральний тунель у третій лагуні. У багатьох власників ця накладка видає безліч різноманітних звуків. Це трапляється тому, що на цій накладці є багато навісних кнопок та обладнання. І в місцях кріплення цих кнопок та обладнання виникає тертя пластика об пластик. Саме це і потрібно усунути. Особливо це стосується панелі керування навігацією. Вона, за словами власників, видає дуже багато різних звуків. І її потрібно окремо дуже добре проклеїти. Я зняв все, що видавало чи могло видавати звуки, і на кожну направляючу я наніс спінену стрічку. Бо саме в цих місцях іде тертя. Плюс я помітив, що ось ця накладка на кнопку стояночного гальма видавала звуки. Я з двох сторін так само обклеїв її спіненою стрічкою. Що ж стосується оцієї кришки, тут все, що я зробив, це просто наніс рідку змазку на рухомі елементи. Завдяки цьому вона має працювати більш плавно, хоча і без цього вона нормально працює в мене. Далі по накладці. Тримається вона на центральному тунелі завдяки направляючим. І на своїх направляючих я вже побачив невеличкі потертості через те, що ця накладка треться під час руху об тунель. І рано чи пізно тут в мене з'являться скрипи, а в більшості логановодів вони вже з'явилися. Тому це, звичайно, потрібно обробити. На кожну направляючу я наклеїв тканинну стрічку. Але це потрібно робити так, щоб вона не виходила за межі самої накладки, щоб її не було видно. А що стосується фіксаторів, то на фіксатори я також наклеїв стрічку. Хоч вони і металеві, але краще це зробити. Все одно ми розібрали наш тунель. Останнє, на що хочу звернути увагу, це задня частина нашого тунелю. Вона так само скрипить. Але місця там не так багато і клеїти нема куди наш антискрип. Тому все це потрібно обробляти рідкою змазкою. Все, що можна було, оброблено. По задній частині, як я вже казав, місця небагато, рідка змазка. Головне, щоб її було небагато, щоб вона не витікала потім назовні. Збираю тепер тунель докупи. Під час збирання звернув увагу, що є контакт пластик-об-пластик у центральній частині, а також на направляючих нашої накладки на тунель. Все це я обклеїв стрічкою на тканинній основі, а також додав трохи рідкої змазки ось сюди, звичайно, зсередини. Що ж, панель зібрана, тунель так само зібраний. У мене скрипів було небагато, зараз вони зовсім відсутні. По часу все це в мене зайняло приблизно 2 години, нікуди не поспішаючи, попиваючи чайок. Якщо в тебе є трохи вільного часу і бажання прибрати цвіркунів з салону, ти це можеш з легкістю зробити. Дякую за перегляд, з тебе лайк і підписка.